Коли ви заходите до громадських закладів, то окрім приємного запаху їжі, чуєте музику, що створює атмосферу закладу. Проте не всі знають, що за це задоволення власники повинні сплачувати кошти виконавцеві, але не вважають за потрібне це робити. Скільки грошей втрачають автори музичних творів через те, що заклади не сплачують роялті? Роялті передбачає відповідну плату за користування результатами творчої діяльності іншої особи. Тобто, якщо людина створила відповідну пісню, написала літературний твір, тому інша людина у разі відтворення даної музики або розповсюдження даного твору повинна сплачувати одні проценти грошової нагороди за дану діяльність, оскільки остання людина, в свою чергу, отримує за це відповідні доходи. Законодавством передбачено, що, наприклад, будь-які кафе, ресторани, готельні комплекси, які у своїх закладах включають відповідні музики на фоні, як це часто буває, повинні за це платити, укладати відповідні договори. Пісні та композиції – це власність їх виконавця. Авторські права на композицію належать, власне, самому виконавцеві. І вони захищені законодавством. Якщо їх використовують без дозволу артиста, це каратиметься законом. Про ефективне управління правами правовласників у сфері авторських та суміжних прав, в якому зазначено в статті 20, що користувач, наприклад, підприємець, який починає свою підприємницьку діяльність і вирішує, що музика в його закладі буде лунати, має звернутися до організації колективного управління з таким як бажанням, що я хочу укласти з вами договір. У деяких закладах підприємці хитрують і вмикають радіостанції, різні музичні платформи та носії з композиціями та вважають, що не зобов'язані сплачувати авторський збір, адже за них це вже зробили. Проте вони помиляються, адже це не повинно звільняти заклади від сплати роялті. Є випадки, коли власники ресторанів і кафе вважають, що вони включають радіо і тому вони не платять, їм не треба платити за цю музику, оскільки вже радіостанція відповідно в свою чергу заплатила. Але це не так, оскільки відповідне кафе у свою чергу також розповсюджує для мас свої публіки дану музику, то вона також за це повинна платити. Тут ключовий момент, чи отримуєте ви прибуток чи ні, і від цього залежить розмір плати, який від вас повинна стягувати. Тобто в разі використання тієї чи іншої мелодії чи композиції власник закладу повинен сплачувати роялті. Простіше кажучи, податок за використання матеріалу. З організаціями, які вже керують відповідними, користуються правами авторів на дану музику. Даний договір повинен бути укладений, і даному договору передбачається відповідна плата, проценти за дане користування. Є такі поняття, як royalty free, яке означає, що треба платити не за кожну програну музику, за кожного разу, не за кількість, а просто загалом можна купити один раз музику і грати декілька разів. Але в будь-якому випадку це оплатна діяльність. Сума, яку повинні сплатити установи, визначаються у кожному випадку індивідуально. Є спеціальні критерії. До прикладу, до уваги також беруть тип закладу та кількість посадкових місць. Є конкретно тарифи Міністерства економіки, розвитку та торгівлі, затверджені державою. І одне посадкове місце, якщо це кафе, бар, ресторан, торговий зал, якщо це кафе, бар, ресторан, де є посадкове місце, то 80 гривень одне посадкове місце коштує. Якщо це магазин якийсь, там без посадкових місць, то до 100 квадратних метрів сума становить 700 гривень. У разі несплати та відсутності спеціально складеного договору на відтворення композицій, власники громадських закладів порушують авторські права виконавців і зобов'язані сплатити штраф. У більшості випадків дані штрафи є досить солідними. Все залежить від того, чи це заклад вільного входу, чи збирається плата за вхід у ресторан, наприклад, або це просто кафе, де просто заходиш і не платиш. Від цього залежить сама сума. Штрафи можуть бути від декількох тисяч до декількох мільйонів гривень. У судовому порядку, якщо все правильно зробить відповідний представник організації, який здійснює контроль, не представляє великої складності доказати порушення законодавства авторського права, і тому в даному випадку штрафи досить часто суди задовольняють і стягують з відповідних підприємців. Законом України про авторське право та суміжні права визначено, що в разі несплати роялті та відсутності договору з відповідним ліцензованими органами контролю за законним чи незаконним використанням пісень може здійснюватись визначеними установами. Контроль за даними, за дотриманням даного законодавства відповідно здійснюють відповідні як приватні організації, які мають право від авторів розповсюджувати дані твори і контролювати за дотриманням сплати підприємцями за їх розповсюдження, або ж державна організація. Контроль виглядає таким чином, що відповідні уповноважені особи просто заходять у кафе з камерами, знаходять джерело звуку,
знімають дане відтворення звуку і потім перевіряють, чи є наявний даний договір. Контролювати, надавати дозвіл можуть лише ліцензовані компанії. Наразі в Україні є державні та приватні організації, які мають право збирати плату за використання музики і потім роялті розподіляти за автором. Контроль здійснюється за допомогою відеофіксації. По території України працюють інспектори від нашої організації, які контролюють використання або невикористання музики в закладах. Якщо користувач нам каже, що музика в нього не використовується, а була проведена чітка відеофіксація, де зазначено чітко видно, що це назва закладу, і так відбувається контроль. Ми обов'язково потім повідомляємо підприємців. Проте останнім часом з'являються організації, які, відверто кажучи, просто займаються шахрайством. Мова йде про компанії, що надають послуги підключення інтернету та запевняють користувачів, що цим самим надають їм змогу використовувати композиції у громадських закладах. Та знову ж таки, вони надають підприємцеві лише право на користування інтернетом, а не змогу транслювати пісні, які лунатимуть з його допомогою. Адже ті композиції захищені авторським правом та повинні оплачуватися. Треба розмежовувати надання послуг з доступом до всесвітньої мережі, до інтернету і доступ до або використання авторських прав на різні витвори мистецтва або музики. Це зовсім різні речі. Надання послуг інтернету – це забезпечується відповідно можливість користувати інтернет-сервісом. Разом з цим, все, що вже ти отримуєш завдяки цьому доступу, перегляд фільмів, прослуховування музики – це вже авторські права і треба відповідно платити за них, відшукати або відповідні організації, або знайти конкретну особу, яка має на це право. Аби не бути ошуканим, варто знати, де і як укладати договір на використання. Перше, що варто зробити – знайти агентство, яке має право збирати роялті та має власний реєстр. У нашій організації конкретно є список правовласників, з якими в нас укладені договори. І ми на території України захищаємо їхні права на музику. Надаємо дозвіл. Це не тільки українські, це також іноземні правовласники, з якими у нас є всі договори. Після укладання відповідного договору співпраця між закладом відбувається наступним чином. У кінці місяця подається звіт в організацію про те, яка саме музика і коли звучала. Відповідно до цих звітів авторам і виплачуються кошти. Обов'язково звіт надається, які пісні використовували, щоб потім відбувався чіткий розрахунок, розподіл коштів правовласникам. Звичайно. В договорі нашому це прописано, чіткий звіт, де написано, які треба буде вписувати треки авторів. І після цього ми якраз робимо розподіл цих коштів. Власники закладів повинні розуміти, якщо ухилятися від сплати музичного податку, ви порушуєте права авторів композицій та закон України, а це тягне за собою відповідальність. Штрафи можуть сягати до кількох мільйонів гривень, тому добре подумайте перед тим, як порушувати закон.